Пірни умить, проникне, як радар, між хмари в простір вільного начала, поза можливе, поза ніби стале, відірване від вчора, завтра, чвар, де пут нема, де обтікання мед, де заволока млосна і святкова. Пірни умить, наповнену любові, відірвану від галасу планет, розпачливо людських і ще холодних, оближ і їх, покручених в безодні образ і сумнівів. Пірни умить у віль.